На готування часу нема. А в апетитної як курочка смачна. Ап! Апетитна. Ап і готово. Росія все ближче до офіційного і загальносвітового визнання державою-терористкою. Свій крок зробив Європарламент. Але і без його резолюції ворог щодня доводить свою нікчемність усьому світові. І найбільше ці злочини бачать цивільні українці. В день голосування у Страсбурзі ворог масовано обстріляв мирні українські міста. Як за ці 9 місяців світ змінив своє ставлення до кремлівського диктатора? І чому Німеччина на початку вважала, що поразка України – це нам на користь? Про несподівані заяви Бориса Джонсона і про Херсон, який щодня все більше відчуває життя на лінії фронту. Дивіться хроніку подій 273-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Європарламент ухвалює резолюцію про визнання Росії державою-терористкою, а сам ворог лише вкотре це підтверджує. Поки євродепутати голосують, загарбники знову масовано атакують з повітря. Росіяни воюють проти цивільних і цілять енергетичну інфраструктуру. This is yet another lie that we have been hearing constantly from. Ще одна брехня, яку ми постійно чуємо від Росії, буцімто російські військові проводять операцію і цілять виключно по військових об'єктах. Насправді, що більше російську армію відтісняють і перемагають на полі бою, то більше вона атакує цивільні об'єкти, щоб залякати українське суспільство і послабити його спротив. It is time to recognize the Russian Federation. Час визнати Російську Федерацію тим, ким вона є – парією, загрозою, державою-вигнанкою і державою-спонсоркою тероризму. І це визнання має тягнути за собою наслідки. Але якщо зараз Захід у більшості розуміє, з ким має справу, то на початку року позиція європейських політиків була не настільки однозначна. Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон пригадав події напередодні повномасштабного вторгнення Росії. Каже, французи до останнього не вірили у можливість нападу, а Німеччина була впевнена, що російська агресія стане катастрофою. Але для України було б краще, якби ЗСУ швидко зазнали поразки, і усе б закінчилося. Утім, перші тижні Великої війни стали протверезінням для світу і закрили будь-які шляхи для пошуків миру в очах Путіна. Те, що трапилося, це те, що всі німці, французи, італійці, буквально всі, Джо Байден, усі побачили, що просто немає інших варіантів, тому що ви просто не можете вести переговори з цією людиною. І це ключовий момент. Немає логіки, коли люди закликають дати можливість вирішити щось завдяки переговорам. Немає ніякої угоди. Він не пропонує жодну. Йому вона не потрібна. Путіну потрібна поразка України. А Україні потрібна зброя та техніка, щоб нищити вороже військо. Велика Британія вперше від 24 лютого передала на потреби ЗСУ гвинтокрили. Три гелікоптери Sea King до 2018-го перебували на озброєнні королівських військ і брали участь у війнах на Близькому Сході та на Балканах. І вже зовсім скоро британська техніка почне працювати над знищенням загарбників. За минулу ж добу вороже військо втратило ще понад 400 окупантів, 2 російських танки, 5 бойових броньованих машин та 3 одиниці автомобільної техніки. Ті ж росіяни, яким вистачило мізків здатися, знадобляться для подальшого обміну. У середу з полону повернулося 36 українців. Серед них і один цивільний. На Банковій уточнюють, серед звільнених – захисники Азовсталі і нацгвардійці, яких захопили на Запорізькій АЕС ще на початку вторгнення. Повертаємо не лише живих героїв, але й полеглих. Напередодні 33 тіла українських захисників віддали їхнім родинам. До ворога рушили тіла окупантів, яких у спецсховищі десь на Харківщині набагато більше, ніж тих, кого хоче забрати країна-агресорка. Це, по-перше, з деокупованих територій. Раніше ми тут навколо Харкова збирали, але зараз, коли пішли активні наступальні дії, тобто біля кордону і лінія розмежування Куп'янський, Ізюм і Куп'янський, Ізюмський район. Вже без наступу, але з постійним терором проти цивільних. Росіяни продовжують обстрілювати Херсон та область. Внаслідок денної артилерійської атаки загинув 73-річний чоловік. А у ніч проти середи у лікарні від травм загинув 13-річний хлопець. Поранені ще 2 підлітки.
Лікування у Херсоні нині як на полі бою. Без світла та водопостачання. Кожен крок медиків дедалі ускладнюється. Лежачих хворих чи поранених доводиться переносити на руках чи ношах. І оперувати під канонаду російської важкої зброї. Складно без ліфта, без світла. На шостий поверх піднімати дитину. Води нема, тепла нема. І взагалі, коли за вікном взриваються снаряди, то це теж дуже напряжно. Це не люди. І тваринами їх дуже не називеш, то що тварини за своїх поспіклуються. Це не люди. По цивільному стріляють, господі. По дітях. Діти вас не кликали сюди і не вбивали ваших. Що ви вбиваєте наших дітей і калічите. У херсонських лікарнях зараз усі поруч. І тяжко поранені внаслідок російських ударів, і пацієнти з хронічними ускладненнями, і новонароджені лише з однією лампою на кімнату. Головне для людей у білих халатах – лише наявність резервного живлення і запас пального. Відділення реанімації новонароджених. Ну так як немає світла генератору, у нас ми підняли спочатку до себе брошених всіх, потім всіх недоношених, ну і тепер хірургія. Дуже багато діток. Олексій Пасак, 5 канал.